Сморід у Луцьку не дає спокою містянам та гостям міста вже багато років. Як повідомили під час сесії Луцької міської ради 30 серпня, неприємний запах від очисних споруд досі не зник через недостатні темпи роботи з вивезення мулу. Минулого року йшлося про те, що на очистку мулових карт на очисних спорудах потрібно 1-2 роки для того, щоб цей весь мул вивезти і відповідно ймовірно вирішиться питання сморду в Луцьку. Нещодавно прозвучала інформація про те, що станом на зараз вивезено лише 10-15% цього мулу. Більше того, якщо подивитися в загальних об'ємах, то він більше накопичується. Відтак депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик поцікавився в очільника КП «Луцькводоканал», скільки ж часу потрібно для того, аби врешті вивести той мул, щоб все ж таки, можливо, вдалося вирішити питання зі смородом у Луцьку. В цьому році ми не так відчуваємо вплив очисних споруд на якість атмосферного повітря в місті Луцьку. Що стосується вивезення мулу, прибирання очисних споруд перед їхньою реконструкцією, так, дійсно, це пріоритетне завдання, яке ми поставили. В цей рік ми входили фактично з фінансуванням повним, можливим, необхідним. Ми в цей рік ввійшли з тендером на 2 роки, де визначений переможець по досить хорошій ціні для вивезення мулу. Але самі безпосередньо роботи є ще інші складові, які суттєво впливають на процес і на термін. Перш за все, це погодні умови. Друге це технічна можливість підряднику ці роботи вивозити. І інше, це третє, це наявність вільних площ для того, щоб цей мул вивезти. За словами Віктора Гуменюка, оскільки цей мул органічний, він одразу вбирається у поля. Тож, зважаючи на усю проблематику, вивезення мулу наразі не є можливим. Коли ж ситуація покращиться, невідомо.